Щорічно в першу суботу вересня відзначається День українського кіно. Це свято було засновано 1996 року на підтримку ініціативи працівників кінематографії України. Історія українського кінематографа починалася ще у 19 столітті. Саме 120 років тому в Харкові відбувалася перша кінозйомка фотографа Альфреда Федецького. 1930 рік ознаменувався справжнім проривом. Саме в цьому році з'являється перший звуковий фільм українського виробництва «Симфонія Донбасу», що завершив епоху німого кіно. Особливу роль у становленні українського кіно зіграли фільми геніальних режисерів. Олександр Довженко. Його фільми надали змогу вітчизняному кінематографу вийти на міжнародну арену. Саме фільм «Довженка. Земля» увійшов до 12 найкращих картин усіх часів та народів. Сергій Параджанов. Фільм «Тіні забутих предків» був удостоєний призу на Всесоюзному кінофестивалі в Києві. Та все ж на Заході інтерес до нього був значно більшим, ніж на Батьківщині. Кіра Муратова. У її фільмах знімалися Володимир Висоцький, Олег Табаков, Ріната Літвінова. У 2012 році за фільм «Вічне повернення» Кіра Муратова отримала Ніку, а стрічку визнано найкращим фільмом країн СНД і Балтії. Українське кіно 21-го століття значно відрізняється від попередників. Сучасне покоління режисерів, сценаристів та акторів створює нове експериментальне кіно, що справді вражає. Отже, найцікавіші взірці сучасного українського кіно. «Плем'я» – найнезвичайніший і найстрашніший вітчизняний фільм за весь період української незалежності. Фільм «Плем'я. Експеримент» – німе кіно 21-го століття, у якому ролі грають глухонімі непрофесійні актори. Автор відмовляється від звуку. Усі персонажі користуються мовою жестів, яка не перекладається озвученням чи субтитрами. На 19-му Міланському міжнародному кінофестивалі стрічку визнано найкращою художньою роботою 2014 року. Також фільм був одним із претендентів на подання від України на Оскар, однак програв дуель роботі Олеся Саніна «Поводир». Микита Кожум'яка. Перший український анімаційний повнометражний фільм, зроблений у форматі 3D. Мультфільм продовжує історію відомого героя Кирила Кожум'яки, який переміг останнього змія. Головним героєм цієї історії став 12-річний хлопчик Микита, який не володіє дивовижною фізичною силою батька, але завдяки силі характеру повинен перемогти дух змія, який вселився в відьму, і врятувати світ. Планується, що 13 жовтня 2016 року відбудеться українська прем'єра Микити Кожум'яки, а в листопаді – світова. «Поводир» – український історичний драматичний фільм режисера і сценариста Олеся Саніна, в основу сюжету якого покладено мандри радянською Україною американського хлопчика та українського сліпого музики напередодні та під час Голодомору. Український Оскарівський комітет обрав фільм «Поводир» або «Квіти мають очі» представляти Україну у номінації «Найкращий фільм іноземною мовою». Проте стрічка не потрапила до короткого списку Американської кіноакадемії. Українська співачка кримсько-татарського походження Джамала знялася в цій стрічці та згодом записала відео на пісню «Чому квіти мають очі». У основу кліпу увійшли кадри з фільму «Поводир». Український кінематограф знову набирає обертів – від комедійних проєктів до серйозних фестивальних стрічок. І запорізькі таланти в цьому процесі відіграють не останню роль.